Доброго дня, я щасливий вітати вас в ефірі єврейської телевізійної програми «Алеф». І сьогодні ми продовжуємо бесіду з нашим надзвичайним гостем, доктором Ігорем Щупаком, який є директором музею пам'яті єврейського народу і Холокосту в Україні і Українського інституту вивчення Холокосту ТКУМА, автором багатьох учебників, научних робот, з організатором огромного кількості конференцій, консультантом самих провідних музейних інституцій нашої країни, а, возможно, даже і міра. Добрий день, доктор Ігор Щупак. Добрий день. І у мене є вопрос о вашій ще одній програмі, ще одній іпостасі, яка зараз реалізується в нашій області, может быть, и не только, и о которых, к сожалению, не так мало знают общественность. Я знаю, что сейчас идет очень большая программа по тому, чтобы имена праведников народов мира, тех, кто, рискуя своей жизнью, жизнью своих семей, спасали евреев подчас Другой световой войны во время Холокоста, были увековечены в топонимах, появились улицы их имен. Что это за программа? Расскажите мне, пожалуйста. Я бы сказал, что эта программа есть инициатива обласної державної адміністрації Дніпровської про увічнення пам'яті праведників народів світу на карті, на мапі нашої області. І насправді це частина дуже серйозної роботи, яку проводить і українська держава, і наша обласна адміністрація по творенню сучасної української політичної нації, по творенню українського суспільства і громадянського суспільства, в якому є справжні національні герої. Герої, які є справді для всіх, герої, які не викликають суперечок, навпаки, які об'єднують людей. І таких насправді не дуже багато. Ми можемо говорити про філософів, про письменників, можемо говорити про деяких громадських діячів дуже обмежено, про релігійних якихось діячів, як митрополит Андрій Шептицький. Чи... Які визивають суперечки, йому не дали праведника народів світу. Можливо, так. Але тут можна казати про більше чи ні, але ті люди, які з ризиком для власного життя, вони рятували інших, вони є справжніми героями. І, до речі, Сосленський, відомий історик, дослідник, який жив довго в Україні, потім в Ізраїлі, він їх назвав справжні герої. Такі справжні герої є. І це ті люди, якими можуть пишатися і українці, і євреї, і всі. Це ті люди, які відстоювали людські цінності і найважливішу цінність – цінність людського життя, які, ризикуючи своїм власним життям, а головне – життям своїх власних дітей, своїх рідних, рятували інших, інколи абсолютно чужих людей. Це праведники народів світу та інші рятівники євреїв під час Голокосту, але це окрема вже тема. Вопрос сразу, тому що у нас є різні, як би це... категории праведников, да, есть праведники народов свиту, признанные Яд Вашем, имеющие официальные документы, их, по-моему, около больше 2000. Есть праведники Украины, о которых признали те или иные еврейские организации Украины, которые по тем или иным критериям Яд Вашем не вошли. Есть огромное количество людей, которые спасали евреев, рискуя своей жизнью, но по критериям Яд Вашем мы их не воспринимаем, как тот человек, который спасал евреев канализации Львова, а как спаситель Ивана Франковский, который даже служил в полиции и был с очевидностью не самым порядочным человеком, но при этом спасал несколько еврейских семей. Есть Андрей Шептицкий, брата которого признали праведником народов мира, а его самого нет. Вот в эту программу вы... По яким критеріям? Взагалі, це питання, яке ви задали, воно дуже складне і об'ємне. Це все одно, що, як за легендою, розкажи, у чому сенс життя, стоячи на одній нозі. Так? Або що не робити другому того, чого не хочеш собі. Все, ну, там все понятно, там все просто. Тоді я скажу, це ті люди, які рятували інших. Але це тема моєї докторської дисертації, це те, чим я багато років вже займаюсь. І якщо класифікувати, якщо можна класифікувати ці категорії людей... Якщо ми святих, блаженних, ми класифіцируємо, то і, мабуть, праведників можна. Ми говоримо про праведників народів світу, тут все ясно, це є критерії, визначені Яд Вашем, спеціальною комісією Яд Вашем, яка присуджує це високе звання, і більше 2500 українців стали праведниками народів світу. Україна займає четверте місце в світі за кількістю цих праведників, хоча і тут не все
однозначно по кількості, принаймні, тому що велика кількість людей, які жили і творили свій чин на теренах України, вони віднесені до польського списку, який таким чином збільшений майже на 1000 чоловік. Але є як є, Україна посідає 4 місце в світі, і це дуже серйозний показник, тим більше, що вивченням цього фактично почали займатися в Україні тільки після здобуття незалежності України в 91-му році. Можна сказати, що до 91-го на теренах України знайшли трохи більше 100 праведників народів світу, а з 91-го по наші дні 2500. Ну, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці Холокост був практично замовчений, не существовало, тим більше, хто мог спасати від нього, якщо його ні. І очевидно, що вже не залишилось свідків тих подій. Погибли, які спасали, просто не погибли вместе з тими, кого питали спасти. Це вже інша річ, тому що якщо всі загинули, то ми про це і не знаємо. Так? Значить, так ось це одне. Друге, ти згадав про праведників України і праведників Бабиного Яру. Це ті звання, які запропонувала Єврейська Рада України, коли її очолював Ілля Левітас. І ці звання давалися людям, які надавали певні свідчення. Дехто з них, сотні людей, вони були визнані праведниками народів світу і були підтверджені ті вчинки, які героїчні вони чинили. Дехто ні. Багато документів там просто не було, свідчень не було, перевірок таких не було. І, на жаль, можна констатувати, що більшість істориків, починаючи від Віталія Нахмановича, який займався цією справою, київський історик, і закінчуючи іншими моїми колегами, вважають, що до цих звань треба ставитись дуже обережно, вони надавалися без достатньої перевірки. Це друге. Третє – це те, що я пропоную в своїх наукових роботах такий термін «Українські рятівники євреїв під час Голокосту». Це про те, про що ти вже почав говорити, що якщо всіх знищили, то очевидно, що ніяких слідів не залишилося, і навіть коли люди рятували і заслуговують на звання праведник народів світу, жодних доказів, свідчень ми не знайдемо. Справа в тім, що ми можемо знайти відомості про рятування через спогади людей, але скільки ж залишилось на сьогодні цих людей, які це пам'ятають, їх дуже мало. А по-друге, величезна частина рятівників та й навіть врятованих не хотіли про це говорити. Не хотіли про це говорити з різних причин. Дехто справді боявся реакції своїх сусідів, як вони відреагують. У декого було намішано в житті багато. Розумієте, історія, як і життя, воно не розформовано чорно-білими фарбами. Так, тобто, я знаю дуже багато людей, які спасались в одному домі, навіть не знають, як звали ті, хто там був, хто їх приютив там по дорозі з одного села в другого. Вони от знали, що євреї, їх спасли, іноді це був старост, іноді якийсь дом, 2-3 ночі прожили, пішли далі. Ні ті не знають, кого вони спасли, ні ті не знають, хто їх спас. Це і таке було, але що стосується чорно-білих фарб, я мав на увазі, що людина могла чинити злочини, могла брати участь у масових розстрілах, і когось врятувала. А таке теж було. Людина могла служити в поліції або бути солдатом Вермахта, і когось вбивав, і когось рятував. І коли я почав вивчати... А хто там мог робити це як би за гроші, потім, як от в той звісній польській каналізації, а потім навіть сужав євреям гроші, щоб вони йому платили, тому що він не мог для себе зробити вид, будто він безкорисний чоловік. Хоча на самом деле там була... Да страшно. Ну ладно. Да, я, кстати, хотел сказать нашим телезрителям, что когда мы говорим слово «праведник народов мира», мы имеем в виду некий термин, предложенный Яд Вашемом. Потому что на самом деле «праведник народов мира», «Хасидею Мод Гаалам» – это термин Талмуда, обозначающий праведного человека из любого народа мира, выполняющего 7 заповедей потомков Ноя. И это не имеет, собственно говоря, отношения ни к спасению, ни к Второй мировой войне. Это куда более широкий термин. И поэтому каждый человек, кто ведет нормальную, праведную жизнь, он имеет это с точки зрения Талмуда. Но в данном случае мы имеем в виду «праведник народов мира» в кавычках, как термин почетного звания Яд Вашем.
Але ж я хотів все ж таки закінчити думку стосовно рятівників. Справа в тім, що так само, як різні умови були окупаційного режиму на сході України, на заході, в рейхскомісаріаті Україна, куди відноситься і наша теперішня Дніпровська область, величезна частина, або Січеславська, або подивимось, або Трансністрія, або зона окупована угорськими військами, або Галичина. Абсолютно різні були умови здійснення остаточного вирішення єврейського питання, тому що тут на наших теренах був голокост від куль, тобто масові розстріли. Якщо взяти терени сучасної Львівської, Івано-Франківської області, Західної України, то там частіше за все людей депортували до гетто, а потім з гетто до таборів смерті, у тому числі Аушвіц-Біркенау, Белжиц поблизу українсько-польського сучасного кордону і таке інше. Так ось, коли я вивчаю джерела по центральній, східній Україні, в першу чергу це спогади, і спогади тих випадків, які були вдалими. Тому що якщо були невдалими, розстріляли і врятованих, і рятівників. Коли я вивчаю джерела в Західній Україні, мені пощастило знайти десятки-десятки архівних справ про українців і поляків, які жили там і рятували євреїв під час Голокосту. Це абсолютно унікальні матеріали, неймовірні за своїм змістом, за ту інформацію, яку вони передають, за тим, як можна з'ясувати мотивацію людей, які рятували, ким були ці люди за походженням. І справді виходить дуже цікава і абсолютно незвична картина. Ну, чомусь є таке враження у якоїсь кількості людей, що рятували духовні особи, інтелігенція і таке інше. Навпаки, рятували прості люди. Значить, селяни, до речі, на селі рятували більше, ніж у місті, тому що було більше умов для цього. Легше було заховати єврея чи єврейську родину, звичайно, ризикуючи власним життям. Безумовно, серед тих, хто рятував, були і представники окупаційної влади. І, скажімо, в одній статті, яку опубліковано було в нашому журналі «Історія Голокосту. Український вимір», журнал, науковий журнал Інституту Ткума, я досліджую документи ЖИХУ, Жидовський інститут історичний в Польщі, який стосується рятування однієї жінки. Це сучасні терени українські. І я просто спробував підрахувати. Вона переховувалася фактично більше 3 років. Хто її рятував? Виявилось, приблизно третина – це були етнічні українці, приблизно третина – етнічні поляки, приблизно третина – німці. А хто вони були? Серед них були селяни, серед них були міщани, серед них були абсолютно незнайомі цій жінці люди, але було кілька поліцаїв в різних випадках, були солдати і офіцери Вермахта, були люди, яких ми вважаємо або нацистськими злочинцями, або колаборантами, але за певних умов людина чомусь на це пішла. Могли при тому, значить, що вони були, мабуть, злочинцями. Але це не заважало цій людині після того знову піти когось знищувати. Так. І це дуже цікава інформація. Я читаю справи про те, як люди чужі рятували і справді, як ви казали, за гроші. Більше того, були ті речі, які можна назвати бізнесом на рятуванні. Певні мешканці села чи містечка, вони за гроші погоджувались рятувати євреїв. А потім справді були інші шляхи. Коли гроші закінчувалися, було таке, що видавали нацистам, їх розстрілювали, але цікаво, що цих рятівників теж хапали і теж засуджували. Або до розстрілу, або там сиділи в тюрмі, там не всі справи можна дослідити до кінця, чим це закінчилося. Були такі випадки, коли починали це рятування за гроші, а потім вже шукали самі гроші і рятували до самого кінця через моральні якісь мотиви. Були речі, коли обіцяли врятувати і тут же видавали. Були різні речі, я зіткнувся і з таким епізодом, наприклад, як в одному селі один чоловік, це було поблизу Дрогобича, недалеко від Трускавця, ви знаєте, там було село, я не хочу називати його, і там дуже багато було євреїв і в тому селі, і біженців було, і коли приходили біженці, він пропонував їх провести в безпечне місце,
значить, де можна було переховатися. Він їх брав, цю родину, чи кілька людей, чи одного, як провідний, звичайно, брав за це гроші, і відводив. А потім через певний час повертався, повертався дуже швидко, тому що він доводив їх до лісу і там вбивав. І односельці про це дізналися, і все одно нічого не відбулося. І ось такі речі були там. А було таке, коли людина намагалася врятувати і залучала до того своїх друзів, і наражалася на небезпеку сама і своїх дітей. І я читаю архівні документи, це дуже цікаво. Справа в тім, що в Галичині, дистрикті Галичина, не було відразу розстрілів, частіше за все, так званих ворогів Рейху, а був спочатку суд, німецький суд, де надавали навіть адвоката звинувачуваним, чи то українець, чи то єврей, чи то поляк, розглядали цю справу. І я читаю, ці справи, вони надзвичайно цікаві. Наприклад, один адвокат пише, що ось цей чоловік, він абсолютно не знав, що євреїв треба видавати на знищення, і він підтверджує, що цього не знав. А я читаю в матеріалах справи, суддя каже: вибачте, але він жив в одному кварталі від єврейського гетто, і він не міг про це не знати, і вирок розстріл, і його розстріляли за тиждень до звільнення Львову від нацистів. А в іншому випадку адвокат дуже такі кумедні речі пише, пише, що ці двоє селян українських, які рятували євреїв, вони просто не знали, що відбувається, може вони і не знали, що війна розпочалася, тому що вони неписьменні, і він там їх називає, вони типові галицькі анальфабетики. Я вперше дізнався про це слово. Анальфабетики – це місцевий жаргон, які не знають абетки, які не знають навіть алфавіту. І їх треба через це простити, не простили. І разом з тим є таке, коли родина рятує єврейського хлопчика. Батько, голова родини, каже, що він, ну коли викрили, значить вони всі вже в тюрмі, і цей чоловік, він був поляком, і його дружина, донька, і ті той єврейський хлопчик, якого рятував, вони чекають на свою долю. І він каже, я не знав, що його треба було видати, тому що його привезла бабуся із Відня, і це віденська єврейка. А хіба віденські євреї – це євреї? Мабуть, у них інша має бути доля. Дружина і донька каже, я ж тобі казала, що не треба її рятувати. І що вирок його розстріляли, а доньку і дружину виправдали. Що, мовляв, вони якось мовляли. Там неймовірні документи, коли ця книга вийде, я сподіваюся, вона за рік чи трішки більше вийде, я думаю, що дуже цікаво буде дізнатися про деякі речі, людські історії, які відображають ті великі процеси, які були. Побеседуємо об этой книге, но сейчас я хочу вернуться к этому, ну, не программе, проекту, этому направлению, вот те топонимы, те праведники народов мира, те спасители евреев, которые появились и появятся на улицах наших городов и поселков. Это украинские праведники или наши региональные, или связанные конкретно с этим городом? Как они отбирались, как они появлялись, почему и сколько их вообще сейчас улиц, которые названы именами праведников? Ну, взагалі, ви знаєте, що ми зробили підрахунки і систематизацію того, дещо відбувалося, і є інформація по кожному місту, містечку, селу, де були ці справжні українські герої, і які відзначені Яд Вашемом, і є в списку тому. І є такі на теренах Дніпропетровської області, Дніпровської області. Побачимо, як воно буде називатися, сподіваюся, що Дніпровська. Але важливо не це, а те, що в районних радах, селищних радах, міських радах обговорюють, це питання, визначалося вулиці, які варто перейменувати. Чи вони дублюють ту вулицю за назву, яка вже є, та, чи вона підпадає під закон развитие. Про декомунізацію, так, чи ще щось. І практично в багатьох містах і містечках нашої області такі герої були. Це, безумовно, місто Дніпро, це Кривий Ріг, це Нікополь, це Кам'янське, Новомосковськ і таке інше, і села.
І я пишаюся тим, що свідомі українці, розуміючи важливість збереження спільної історичної пам'яті, і депутати, які це розуміють, пішли на це перейменування. І я хочу вже сказати, що є вулиця Марії Тикви в Шолохівській сільській раді Нікопольського району, є вулиця родини Давиденко в селі Бузівка Магдалинівського району, є вулиця родини Здор в селі Менділєєвка Криничуваської сільської ради, є вулиця родини Огренич в СМТ Кринички Криничанського району, вулиця Зінаїди Збарах села Любимівка Дніпропетровського району, вулиця родини Бойка село Малософіївка, вулиця родини Зірченко село Благодатне теж Голіпільської сільської ради Криничанського району, вулиця Тетяни Геращенко це Роздори Синявського району, вулиця Орини Кабаненко село Покровське Нікопольського району, є вулиця Федора Вовка в місті Нікополь, і зараз триває громадське обговорення в Дніпрі, тому що планується дві вулиці назвати іменами праведника. Одна – це унікальна абсолютна людина Ян Ходоровський, який врятував більше 30 євреїв, яких, до речі, вивіз зі Львова і таке інше, і родини Зубкових. До речі, Зубкові свого часу вони подарували до експозиції нашого музею медаль праведника народів світу. Йде обговорення, що буде в Кривому Розі, що буде в місті Кам'янське, і в Новомосковську ще тривають громадські обговорення. І скільки ще планується от на сьогоднішній день? Тобто на сьогодні вже перейменовано 10 вулиць, і планується приблизно ще 5. Права така вона відбувається і... А не зв'язано з цими містами, в яких названі ці вулиці? Дивіться, в першу чергу це ті люди, які жили в тому селі, в тому місті, це ясно. Якщо вдається назвати вулицю або невеличку вуличку поруч із школою, де вони вчились, ці люди, де з місцем, де вони жили, працювали, це таке ж є. Інколи є пропозиція там назвати площу, значить, в цьому місті. Інколи дають ім'я новій вулиці, яка ще не має назви, а будуються тільки будинки, і ця вулиця нова, новостворена. По-різному в різних місцях, але головне, що це безпрецедентно для Європи. В жодній країні немає такої шани національним героям цієї країни, які зчинили свій подвиг в часи Другої світової війни, Голокосту. І це до питання про... Це тільки в нашій області, чи є такі приклади в інших областях? Найбільше і найсистемніше це робиться в нашій області, в Дніпровській, завдяки ініціативі Дніпровської обласної адміністрації. І є конкретні люди, які цим займаються. Можете назвати? І пан Кужман, і пан Голік, і пан Курляк. Значить, це ті люди, які справді допомагають у відновленні історичної справедливості. А хто-нібудь мішає? А хто-нібудь мішає? Мабуть, тільки лінощі могли б заважати або якісь ну, ні, такі, які говорять, ні, нам того не треба, нам цього тут не треба, або саботують, і ви чуєте, що... Є одне місце, в якому такі дуже дивні процеси відбуваються, але я не хочу про це говорити. Чому? Тому що це справа самих людей, які там живуть, тому що це їх вибір. Тому що їх розуміння того, що було і того, що може має то, бути. Що ви назовете, як-то змінити, їм стане стидно і... Ні, ми просто продовжуємо діалог. Ми просто, інститут Кума надає інформацію про те, який подвиг було здійснено, надає інформацію про те, як увічнюють імена цих людей, надає якісь відомості, якісь ідеї, де треба, ми беремо участь у громадських обговореннях. І скільки цей процес має продовжуватися? Прошу. Скільки цей процес буде продовжуватися? Я думаю, що він завершиться десь у березні місяці. Тобто ви назвали зараз, що вулиці йдуть обговорювані, і процес йде в Дніпрі, Новомосковській, Кам'янському, Кривому Розі, в
Все, да? Днепро, Кривой Риг, Кременецке, Новомосковск. Ну вот мы и узнаем где-нибудь, например, в апреле, в мае, в каком из этих городов такое не получилось. И таким образом вычислим ваш... Я сподіваюсь, ваш... сюди вийде. Ваш город, который сопротивляется. Ні, не можна так казати, що місто чинить опір. Є люди, які не хочуть просто завдавати зайвого клопоту перейменування. Це ж справді інколи некомфортно. Якщо, ще раз кажу, якщо це називається нова вулиця, немає проблем. Якщо, скажімо, в місті Дніпро є кілька вулиць, які носять ім'я Дарвіна, що таксисти плутають, то звичайно, що цю вулицю треба перейменувати. У нас багато вулиць, у нас багато, а є, навіть якщо, наприклад, не вулиця, але у нас є проспект, площадь, парк, вулиця і переулок в різних містах міста. З однією назвою. З однією назвою. Так. Ось в таких випадках, власне кажучи, треба знайти ось такі речі, щоб зробити зручніше містянам, тобто не тільки відстоювати історичну пам'ять, а щоб було зручніше. Я пам'ятаю, в одному місці там було 4 піщані вулиці, 3 піщаних провулки, ще піщані проїзди, ну і це неможливо. Ну, ні, іноді удається, змінив статус цього, так же, як ми, наприклад, все время хотіли вернути вулицю Крутогорну на її історичне місце, но Таромская отказалась делиться своей улицей Крутогорной и переименовывать ее. И поэтому у нас теперь узвиз Крутогорный. Но, тем не менее, имя вернулось, просто статус поменялся. Боюсь такой. Вот я знаю, что одновременно с этим, вот опять-таки, праведники народов мира. Я знаю, что, естественно, в Музее памяти еврейского народа и Холокоста Украины эта тема отражается, и даже есть специальный раздел экспозиции, связанный с явлением и связанный с персоналиями. Але це у нас зала не праведники, рятівників євреїв, які отримали звання і ще не отримали. А скажите, пожалуйста, что відбувається на музейном просторі? Я знаю, що є краєвідческий музей Бердянський, який пытается создать єврейську експозицію в нашому городі, історичний музей, в других містах є. А эта тема, как і тема Холокоста праведников, она как-то входит в нормативную историческую память. Понятно, что музеи это только формируют эту память. Ну, у каждого в голову не залезешь, но во всяком случае люди знают, что если это есть в музее, значит это имеет штамп. Ви знаєте, оця тема взагалі рятівників євреїв і праведників народів світу, вона дуже благодарна, тому що це позитив. Можливо, це єдина світла сторінка в страшній історії Голокосту, Другої світової війни. Коли люди вижили, коли люди рятували, це єдиний позитив, який може знайти, і це те, що об'єднує. І це розуміють вже і історики, і музеологи, і громадські діячі, і таке інше. І тому все більше і більше музеїв, в яких це безумовно відображається, як має бути відображена тема Другої світової війни, Голокосту, має бути відображена тема праведників, так само, як не може не бути відображена, якщо мова йде про 20-те століття, тема Голодомору українського народу, чи депортації кримських татар і таке інше. Так ось, я скажу, що не проходить і кілька днів, щоб хтось з якогось музею українського не звернувся до нас з пропозицією чи проханням допомогти у створенні експозиції по Голокосту в цілому, по праведникам народів світу. Тільки на тому тижні, що минув, до нас зверталися з Києва, з Житомира, з Запоріжжя, з Бердянська. Я навіть не зможу нарахувати, скільки людей, установ, організацій займаються цією роботою, розуміючи, що ця тема – це та тема, що є обов'язковою для розуміння в контексті історичному, і та тема, що об'єднує людей на позитиві. Власне кажучи, ми зараз разом у складі робочої групи в Дніпровському національному історичному музеї імені Яворницького беремо участь в реконструкції сьомої зали, присвяченій Другій світовій війні. І там, звичайно, буде відповідна секція, присвячена Голокосту і рятівникам євреїв, праведникам народу світу. І я вдячний історикам, колегам, музеологам цього музею, в першу чергу професіоналам та іншим членам робочої групи, які розуміють важливість цього питання. Чи це стосується музею «Україна» в Другій світовій війні в Києві, чи стосується невеликих музеїв, ось буквально нещодавно мені задовольно в Запоріжжі хочуть зробити чергову музейну експозицію з цією темою, чи в якихось інших містах. Це процес абсолютно нормальний, закономірний, і це те, що
наблизить історію абстрактну до людського виміру. Тому що та цінність, якою є людське життя, вона є найбільшою. І якщо ми говоримо про конкретних людей, то історія стає конкретною. Якщо говоримо про рятування людей, то це є ті уроки історії, які ми маємо усвідомити. Дякую за участь в нашій програмі. Я був дуже радий тому, що ви бачили її. Ми зустрінемось за тиждень на цьому ж каналі в той же час. На все добре вам. Хай щастить. Мир вам. Шалом. До побачення. Легітравт.